За допомогою револьвера і доброго слова можна досягти більше, ніж за допомогою доброго слова. Ось девіз фірми «Вьюга». Мене в цій ситуації дивує інше. Це те, що у нас в країні, я думаю, що і в Полтаві, і в Полтавській області зараз гуляє маса всякої нелегальної зброї, в тому числі і зброї, і боєприпасів, да, а беруться за тих, хто займається легальною справою. Тому зброї не дають людям, розумієте? Тому вони зброї, їм треба, щоб було її побільше нелегальні, щоб була злочинність, щоб були гроші на виділення. На їх розвиток, скажімо, ви дивіться, вони яких кабінетів сидять, ви дивіться, яких вони наші фізики. Підприємці навіть про це не може мріяти. Розумієте, за який рахунок? Знову за наш рахунок. Тобто їм вигідна ситуація кабінетна. Вони не борються злочинцем 100%. Я не міг добитися і до сьогоднішнього добився, в мене придурок схватив комп'ютер зі столу, я розбив його. Я подав заяву, так і заглух. Нікому це не потрібно. У нас немає часу, у нас злочинність навколо. Їм злочинність вигідна, це однозначно. Якби була зброя в людей, злочинність би впала мінімум раза три. Мінімум раза три. Зразу постріляли, так дехто починав би думати, ну скажімо, наперед, що бійця якийсь злочин поможе отримати. А в нас же безкарність. Для кого? Для злочинців. Зато я судляю собі. Підприємці в'явиться, де тут можна показати свою роботу, причому на рівному місці. Це не те, що це ж не якесь порушення. Якби десь нелегально продав зброю, якби десь знайшли хоч один ствол нелегально, якби була якась заява, якби була кримінальна справа, я б це ще отакі дії зрозумів. Але те, що зараз твориться по їхній війні, скажімо, це не моя вина. Я не зобов'язаний знати їхні накази. Якийсь абсурд. Просто абсурд. Я не знаю, як це буде. Я вже 100 раз сказав, але якби був закон про зброю, оцього хамства, оцього бардака, який твориться, воно б не було. Бо люди б легально купували зброю. Ну скажіть, будь ласка, у вас є зброя? Я не знаю, що є. А в мене є. В мене є. Легально вона, зареєстрована. По 7,62 калібру. Це положено. Я ж не йду нею вбивати когось. І я знаю, що якщо хто полізе, може до сьогоднішнього дня не полізе, що може і знає, що об'єкт має якусь захисну функцію, мається на увазі. Ну, що в своїй центрі – це раз, а що, скажімо, що може отримати пулю – це два. Це теж факт. Я завжди ходжу з револьвером. У мене ніколи не буває, щоб я був без зброї. Для чого? Я ж не йду грабити людей, не піднімаю на всі. Дайте мені привілеї від того, що в мене є револьвер. Я його ношу з позиції захисту. А раптом він понадобиться так, от тоді, коли треба. І все дуже просто. Чого цього не зробити, я не розумію. І толоче коло. 9 проєктів було, 9 проєктів законів про зброю. 9. До сьогоднішнього дня ні один не прийняв. Не знаю.